Друзі, вітаю вас на першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Сьогодні в цій студії найближчі 22 хвилини будемо говорити про стан наших укриттів. І чи готові вони взагалі до зимового періоду, який поки що, ну, якось календарно до нас наближується, але температурно поки що в Одесі все більш-менш нормально, тепленько. Є навіть люди, які купаються у морі. Сподіваємося, що так буде там аж до весни, а вже навесні буде тепленько. Ну, подивимося, як воно буде. Сьогодні з нами Денис Зейналов, координатор групи громадського моніторингу ОЗОН в Одеській області. Вітаю вас. Добрий день. Пане Денис, ви проводите вже другий моніторинг, наскільки я розумію. Ви дивитеся на те, як стан наших укриттів. Давайте спочатку почнемо з того, які чи всі укриття ви встигли подивитися, і взагалі, що ви дивитеся там? Насправді не всі укриття ми встигли подивитися, як під час першої моніторингової кампанії, так і зараз. За нашою інформацією, в Одесі 565 укриттів. Це дуже велика кількість, яку охопити в короткі проміжки часу, звісно, не є можливим. Але ми поставили собі планку перевірити принаймні половину укриттів. Тобто це приблизно 270-280 укриттів, які знаходяться в Одесі. І також ми підключаємо укриття, які є безпосередньо в Одеській області, тобто в регіоні. А ви як із Беркова берете ці укриття? Ось сюди підемо, а сюди не підемо. Ну, яким чином це відбувається? Це відбувається абсолютно рандомно. Тобто ми відкриваємо мапу Одеської міської ради. Електронну мапу, сайті, так. Там є доступ до інформації про укриття, яка його площа, скільки осіб воно вміщає, так, де воно знаходиться. Ми стараємося брати до перевірки укриття, які знаходяться в різних частинах міста. Тобто це як центр, так і, умовно, селище Котовського, Таїрова. Різні райони міста, і перевіряти укриття, власне, в різних районах. Ну, ми так розуміємо, що, наприклад, на тому ж селищі Котовського їх практично нема, їх мало дуже сильно. Вони, якщо є, то у центрі міста, у старому фонді вони є. Є ж дуже багато закритих укриттів. А що ви перевіряєте саме у приміщенні? От ви прийшли туди, з чого починається, чим закрити? Що ви повинні побачити там взагалі? Найперше, що ми повинні побачити, це, власне кажучи, доступність цього укриття. Що воно взагалі існує. Тому що бували ситуації, коли укриття на мапі вказано, або адреса в реєстрі вказана, а укриття по факту немає. Або ж бувала протилежна ситуація. Наприклад, минулими вихідними ми з колегами здійснювали моніторинг по вулиці Велика Арнаутська. І перевіряючи декілька укриттів підряд, ми наштовхнулися на ще одне укриття, яке по факту існує, але в електронну базу воно не внесене. А люди їм користуються? Так, люди ним користуються, воно є абсолютно доступним. Тобто перший, найголовніший критерій – це фізична наявність укриття і його доступність. Під доступністю ми маємо на увазі, або воно є постійно відкритим і доступним для пересічних громадян, для будь-кого, або другий варіант – воно закрите, але є вказаний номер телефону чи інші контактні дані відповідальної особи, яка укриття відкриває так під час, власне, повітряної тривоги. Ну, у нас же є ще й автоматичні двері, десь зустрічаються, які починають відкриватися, коли лунає сирена. Гаразд, ви заходите у приміщення. Що там повинно бути, щоб відповідало тим критеріям, які ви перевіряєте? Власне, базовий набір в себе включає, по-перше, наявність безперешкодного підходу до самого укриття, тобто це або пандус, або вільні сходи, не захарачені сміттям, бур'янами тощо. Тобто це має бути максимально інклюзивне з точки зору під'їзду, підходу до цього укриття. Далі, зайшовши безпосередньо в саме приміщення, якщо, наприклад, воно знаходиться під землею, ми аналізуємо те, наскільки укриття є доступним з точки зору фізичної можливості спуститися в нього, тобто чи не розвалюються там сходи, чи є поручні біля драбини. Якщо це, наприклад, вертикальна драбина, такі також зустрічаються. Навіть таке буває, знаєте, схоже на пожежні драбини в старих будинках, ось щось подібне. То ми дивимося, звісно, на кріплення цих драбин, тому що якщо там все заіржавіло і ледве-ледве тримається, то, звісно, ми враховуємо, що це не є доступним. Далі наступний аспект, найважливіший, це наявність справного електропостачання, тобто освітлення всередині укриття.
Це може бути як альтернативні автономні джерела, чи то генератор, чи то повербенки, так і наявність постійного живлення, так, централізованого. І ще один аспект, який дуже важливий, кричущий, і на якому ми, на який ми звертаємо найбільшу увагу, це наявність вентиляції. Вентиляція має бути справною, вентиляція має бути постійно працюючою, навіть тоді, коли в приміщенні ніхто не перебуває, тому що власне, відсутність вентиляції і призводить до більшості отруєнь всередині самих укриттів. Якщо, наприклад, станеться той самий витік газу, це також можливо, тому що підземні комунікації ніхто не скасовував. Ну, здебільшого, наскільки я розумію, в наших укриттях це вентиляція така, не примусова, не електрична вентиляція, а проста. Приток воздуха і все. Щось там повинно десь відкрити, інший вхід відкрив. Є сквознячок, і є вже і повітря. Ні, насправді так не має бути, тому що, до речі, з другим входом це також проблема, тому що його наявність є обов'язковою, а запасний вихід є далеко не в кожному укритті. На жаль. Насправді, наявність умовно запасного виходу, вона зумовлена радше не тим, щоб був протяг для того, щоб створити природну вентиляцію. Ну, звісно, звісно. Вона зумовлена наявністю виходу на випадок надзвичайних ситуацій, коли центральний вихід стає заблокованим, коли він недоступний. Ну, наприклад, стався ракетний удар поряд з місцем, де є центральний вхід. Уламки впали, заблокували вихід. Да. І, власне, для того, щоб евакуюватися через запасний вихід. Щодо вентиляції, власне, ідеальний варіант, коли вентиляція працює умовно природнім шляхом, тобто, як ви сказали, є природній протяг, але це є не всюди, тому ідеальний варіант, коли в укритті є електрична вентиляція з спеціальними насосами. Наприклад, такі вентиляції зараз встановлюються в укриттях при навчальних закладах. Ми бачили, як вони працюють. Ці системи досить непогані. Зокрема, є болгарські фірми, які надають спеціальні двигуни, насоси, які перекачують повітря. Але біда в тому, що в великій кількості укриттів, які ми обстежили, кількість подібних вентиляційних систем досить обмежена. Так. І через це вентиляція є юридичною, ми це вказуємо у своїх звітах, але по факту вона не справляється зі своїми повноваженнями, коли там перебуває близько 200 людей, наприклад. Гаразд, що ще повинно бути? Ну, наскільки я розумію, влада інколи щось приносить. Ось можу сказати, що наше укриття принесли декілька розкладушок, а потім спитали, чи є у вас, ми ж вам повинні були чайник принести. Кажу, нема нічого, у нас взагалі одна розетка на все приміщення, у нас там декілька кімнат, вони не оборудовані. Все те, що є, все принесли місцеві жителі, хтось що міг, там стульчики якісь принесли, щось, якісь ящики зробили, там кроваті і так далі. На жаль, все інше, ну, нічого нема. А що повинно ще бути з технічної сторони? Туалет. Чи повинен бути? Чи повинна бути розетка у кожній кімнаті? Ну, яким чином все це повинно бути? Власне, ви згадали про туалет. Да. Санвузол є однією з ключових вимог до нормативів, до укриття. Да. Власне, його наявність, скажу відверто, спочатку у органів місцевого самоврядування, тільки коли починалася перша національна кампанія з перевірки укриттів, наш запит про те, що в укритті має бути туалет і рукомийник, викликав усмішку у органів місцевого самоврядування, тому що вони казали, ну, може нам ще туди плазмовий телевізор і приставку якого поставили. Да. Було б непогано, да. Але насправді наявність звичайних побутових життєвих потреб – це абсолютно логічно і нормально. Тому коли три години ти сидиш у бомбосховищі? Так. Ми пам'ятаємо жовтень минулого року, коли держава-терорист почала обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, і люди були змушені перебувати в укриттях по 5-6 годин. Власне, наявність туалету, наявність справного водопостачання, технічного принаймні для того, щоб цей туалет міг функціонувати, є базовою потребою. З того, що ми бачимо, то там, де є можливість технічно підвести водопостачання, підвести каналізацію, це робиться. Там, де цієї можливості немає, органи місцевого самоврядування, навчальні заклади використовують методику так званих біотуалетів, тобто це спеціальні системи, які заправляються відповідними хімічними засобами і
Це також як прийнятний варіант у випадку, якщо немає інших альтернатив. Також варто виділити рукомийники, бо, власне кажучи, скориставшись туалетом, потрібно після цього помити руки. Якщо це нічний, наприклад, період, час доби, то людям банально треба вмитися для того, щоб відчувати себе більш-менш бадьорими. І наявність рукомийників також є однією з вимог до укриттів. А з інтернетом як? Ми розуміємо, от ми спілкувалися з представниками облгосадміністрації, військової адміністрації. Вони кажуть, що зараз вони обладнають інтернетом всі пункти незламності. Інтернет буде скрізь, там 800 з гаком цих пунктів, і інтернет буде скрізь. А ось у бомбосховищах, чи бачили ви інтернет, працюючи там, чи є якісь прилади, які встановлюють місто, влада або самі люди? Власне, наявність інтернету, Wi-Fi покриття в укритті не є обов'язковим, тобто такої вимоги обов'язкової немає. Але на превеликий подив мій і моїх колег, ми бачили і Starlink-системи, і Wi-Fi-роутери, підведені безпосередньо в укриття. Це, звісно, приємно дивує і добре, що воно є там. Але варто наголосити на тому, що наявність інтернет-покриття – це добре в тому випадку, якщо базові потреби, про які я говорив вище, вентиляція, доступність укриття, наявність туалету – це вже все є. Тому що якщо в укритті буде Wi-Fi і ви зможете там дивитися відео через інтернет, а не буде туалету. Час, але не буде туалету, то я думаю, ви в такому укритті не захочете довго перебувати. Ну, звісно, інтернет не перекриє усі ці потреби, життєво такі небезпечні моменти, треба перекривати все ж таки іншими моментами, а не інтернетом. Хоча добре, що він є, бо інколи ти сидиш у бомбосховищі, в тебе нема зв'язку, телефон не працює, бо дуже сильно низько, і перекривають стіни цей зв'язок. Хоча б зрозуміти, що там і як там відбувається. Звісно, є люди, які чергують. Хтось там із чоловіків наверху, він каже, а сирена лунає, або щось летить і так далі. Ну і так далі. Гаразд. Ну все це ми розмовляємо з вами так взагалі про наші сховища. Але зараз іде зима, ми розуміємо, що буде прохолодно. А практично, я не знаю бомбосховищ, де є тепло таке від міста, яке приходить туди, чи є воно взагалі таке опалення, яким чином їх зігрівати, ці бомбосховища, бо там і влітку сиро, і прохолодно. А що взимку там буде? Я вам наведу приклад нашої дні з останніх інспекцій. Uh-huh. Ми з колегами перевіряли укриття, яке знаходиться за адресою вулиці Пушкінська, 54. Це укриття знаходиться фактично в підвалі житлового будинку. Це так званий старий фонд, як ви називали. І ми були приємно здивовані цим укриттям. Воно дійсно еталонне. Тобто його, як ми сказали, людині, яка відповідальна за це укриття, можна сфотографувати, повішати в рамочку і дивитися. І якраз з точки зору теплопостачання, то там все добре, там є електричні обігрівачі, які підключаються до електричної мережі централізованої, і вони здатні забезпечити обігрівання всього укриття, всієї площі. І також є деякі окремі укриття, які напряму мають теплопостачання від централізованих систем, тому що так, ми розуміємо, що більшість будинків було збудовані до початку повномасштабного вторгнення, і відповідно системи не були налаштовані на те, що потрібно буде теплопостачання умовно в підвалі, але комунальні служби мають здатність їх переобладнувати, змінювати, зокрема, труби, змінювати систему, і це дозволяє опаленню бути безпосередньо в самому приміщенні. Ще питання. Гаразд. Ну, от, наприклад, люди зараз нас чують. У них є укриття, в яке вони ходять. Знов-таки, щоб не бігати далі, я там буду про своє укриття розказувати, щоб на цьому прикладі ви розуміли, що і як. В нас є розетка. Одна на все приміщення. Кімнат 5 невеличких. 5 кімнат, вони доволі довго там розташовані друг від друга. І щоб зарядитися або щось приєднати, а там взагалі говорити про те, щоб у якійсь дальній кімнаті поставити дуйку або обогрівач якийсь, ми не можемо, бо розетки немає. Там навіть і світла немає, воно там не проведено. Чи ми повинні звертатися, до кого ми повинні звертатися? Куди нам потрібно стучатися, писати? Чи ми повинні самі це взяти за свої гроші, зробити, бо своє, там, своє життя в наших руках? Як ви вважаєте? Власне, алгоритм дій, ну, наприклад, візьмемо ту ситуацію, яку ви описали, відносно розетки. Вам потрібна розетка, ви відчуваєте в цьому запит. Порада, яку надаю я, яку надає Центр громадянських свобод, від якого, від імені якого, власне, ми і здійснюємо інспекції. За кожне укриття
є певна відповідальна особа в тій чи іншій структурі. Якщо ми говоримо про укриття, які перебувають в приватній власності, тобто це люди з приватної власної ініціативи зробили це укриття, про це потрібно говорити, власне, з людьми, які так, є власниками приміщення. Ну, наприклад, я наводив вам приклад укриття, яке на мапі не позначено, але по факту існує. Це одне з таких укриттів, яке є саме в приватній власності, і люди самі зі своєї ініціативи це дообладнуло. Якщо ми говоримо про укриття, яке перебуває в комунальній власності, тобто у власності міста фактично, то потрібно дізнатися, під яке комунальне підприємство, під яку комунальну установу підпорядковується це укриття. В Одесі, зокрема, є окреме комунальне підприємство, яке займається укриттями. Якщо не помиляюсь, воно називається ЖКС-сервіс. І, власне, це підприємство займається обладнанням, ремонтами укриттів тощо. Можна написати туди відповідний запит. До речі, з нашого досвіду вони досить добре на них реагують. Тобто, навіть до того, що в кожному укритті, яке підзвітне цьому підприємству, яке є у власності цього підприємства, є спеціальна відповідальна особа, яка весь час знаходиться на території цього укриття і фактично чергує там. Да, це дуже добре. Да. Звернувшись до цього комунального підприємства, воно, власне кажучи, вивчає можливість вирішення поданого вами запиту. Да. Потрібно розуміти, що не всі запити вони є обов'язковими до виконання. Ну, звісно. Тому що, ну, зрозуміло, що там наявні телевізори, приставки, це не є обов'язковим. Але якщо є така можливість, то комунальні підприємства, звісно, будуть імплементувати ті рішення, які ви спільно запропонуєте їм. Гаразд, ви перевірили практично половину наших укриттів. Який висновок? Що з цим висновком? Чи можуть одесити побачити цей висновок? Ну і взагалі, навіщо ви це зробили? Щоби що? Половину укриттів ми перевірили, майже половину, ми перевірили під час першої національної кампанії. Тобто вона тривала фактично з березня по червень місяць поточного року. Зараз розпочалася друга національна кампанія. Вона тільки стартувала, тому ми ще не можемо об'єктивно оцінити тільки початок, звісно, так. Так, за підсумками першої кампанії, що я можу сказати, власне, укриття, які ми перевіряли, вони в більшості своїй, на жаль, перебували в незадовільному стані, і вони не відповідали базовим вимогам, про які ми з вами говорили вище. Зараз під час другої кампанії тільки початок, можна робити тільки якісь проміжні початкові висновки, але ці висновки мене особисто приємно дивують, тому що, зокрема, в центрі Одеси з укриттями ситуація значно покращилась. Це те, що ми бачимо по окремим точковим питанням. Що робити пересічним одеситам і жителям Одеської області? Ви можете звернутися, наприклад, до нас напряму, як до групи громадського моніторингу ОЗОН, до мене, зокрема. І ми будемо з вами вирішувати конкретні точкові запити. Яким чином? Ми здійснюємо незалежну інспекцію укриття, тобто фактичну експертизу, спрямовуємо ці дані органам місцевого самоврядування і спільно з органами місцевого самоврядування контролюємо виконання комунальними підприємствами своїх зобов'язань за тими чи іншими укриттями. Наприклад, історія була в місті Роздільна Одеської області, звідки я сам родом. До мене звернулися представники одного з навчальних закладів, однієї з загальноосвітніх шкіл. Це був період літніх канікул. За півтора місяці до початку нового навчального року до мене звернувся педагогічний і батьківський колектив цієї школи і попросили здійснити незалежну перевірку укриття, тобто та, яка розставила всі крапки над «і». Адже ДСНС і міська влада казали, що в укритті все ідеально, а батьки вчителі казали, що все не ідеально. І потрібна була третя сторона, такий собі третейський суддя, який би сказав, що тут є проблеми, а тут все добре. Я з колегами здійснив моніторинг цього укриття, ми його перевірили, зафіксували все у відповідному звіті, зробили фото-відеоматеріали. І за результатами, підбивши підсумки, ми знайшли дійсно проблемні моменти, які потрібно було вирішити. Спрямували відповідне звернення до Роздільнянської міської ради. І на це звернення вже була відповідна реакція. І за результатами розгляду цього звернення, буквально через два місяці, якщо я не помиляюсь, було закуплено модульне укриття для цієї школи. І на території цієї школи було розміщено додатково інше укриття, як альтернатива тому недопрацьованому, яке ми перевіряли. Тому співпраця громадських інституцій, громадянського суспільства, окремих громадян і органів влади, такий собі трикутничок, вона дійсно працює і на нашому прикладі це видно.
Тож не зволікайте. Я розумію, що за півтора року є навіть одесити, які не знають, де у них укриття. Так. А воно може бути десь поруч. І є все ж таки шанс подивитися, хоча б раз прийти, подивитися, що там, як там відбувається. Допомогти собі, допомогти близьким людям, захистити своє життя завдяки таким укриттям. Розуміємо, що не по всіх районах Одеси вони є. На жаль, Одеса не готова так, щоб у всіх будинках було. Але за півтора року, я сподіваюся, що більшість все ж таки знає, де укриття, де є тимчасові укриття, де є пункти незламності, де є можливість все ж таки захистити своє життя. Тож звертайтеся, будь ласка. Ну і якщо ви бачите, що воно не готово до зими, ну і взагалі не відповідає ось таким простим моментам, про які ми сьогодні говорили, звертайтеся до моніторингової компанії «Озон», до Дениса Зейналова. Я можу сказати, що можна його знайти у соцмережах. Так. Звернутися до нього. Звернутися от до таких громадських діячів, які допоможуть вам, ну, хоча б зрозуміти, що робити далі. Бо дуже багато одеситів дійсно розводять руками, бо не знають, що робити, куди звертатися, куди писати, куди стукати. Ось, будь ласка, звертайтеся. Денис зможе вам хоча б відповісти на запитання, що робити далі. А може навіть і прийти з комісією, перевірити ваше укриття і сказати, що у вас все гаразд або не все гаразд, будемо з цим працювати. Тож дякую вам за це, дякую за час і за спілкування. Дякую вам. Денис Зейналов, координатор групи громадського моніторингу «Озон» в Одеській області сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, розуміємо, що ворог підступний, може вгадати в будь-який момент, тож не нехтуйте сиренами, будь ласочка, залишайтеся з першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром, і все обов'язково буде Україна.